Остання ера фенерозойського еона і взагалі найновіша ера в історії Землі – це кайнозойська ера або просто скорочено кайнозой. Кайнозойська ера почалася після великого крейдового вмирання, що сталося 65 мільйонів років тому, і триває вона дотепер. Кайнозойська ера, так як само, як і решта ер, поділяється на декілька періодів. Як правило, виділяють три періоди: палеогенний період, неогенний період та антропогенний період, або він ще має назву четвертинний. Це трохи застаріла назва, але вона також зустрічається. Давайте коротко пройдемося по цим періодам і поговоримо про особливості життя в кожному з них. Отже, перший період кайнозойської ери – це палеоген. Палеоген безпосередньо розпочався після того самого відомого вимирання динозаврів 66 мільйонів років тому і тривав приблизно, ви бачите на екрані, до 23 мільйонів років тому. На початку палеогенного періоду клімат на Землі був достатньо теплий, вологий, чимось схожий на сучасний тропічний клімат. Не пташині динозаври при цьому вимерли, а пташині динозаври, яких ми після цього вже будемо називати птахами, стали найбільшими тваринами, які існують на планеті на суходолі. Такі собі, наприклад, як діатрими, це великі хижі птахи, що бігають, досягали висотою до 2,2 метрів, тобто значно більше, ніж сучасні пташки, чимось схоже на сучасних страусів, але навіть більше, ніж вони. Приблизно, як люди уявляють, як сучасні художники уявляють фауну того часу, початку палеогенного періоду, можете побачити знов-таки на цьому зображенні. Тут ви бачите вже не тільки птахів, ви бачите савців. Бо дійсно після крейдового вимирання савці починають активно розвиватися і починається бурхливий розвиток савців. Фактично, після вимирання великої кількості їх конкурентів звільняється величезна кількість екологічних ніш. І савці саме починають їх поступово займати. Савці в цей час вже розділені на декілька груп. Виділяють три основні групи. Це плацентарні, це ми всі з вами. Це яйцекладні і сумчасті, це більш старі, це більш архаїчні групи савців, які більше схожі вже до амфібій. Вони мають певні особливості, які не властиві решті савців. Зараз вони знаходяться в абсолютній меншості, вони знаходяться лише на периферії ареалу життя, але тоді вони були приблизно в рівній кількості. Про яйцекладних і сумчастих, про тих самих кенгуру, качкодзьобів, яхинт ми знаємо, звичайно, що значно менше, ніж про плацентарних, і взагалі раніше ці тварини були людям невідомі. В цей час відбувається бурхливе збільшення різноманітності різних квіткових рослин і комах, тих самих бджіл, які відповідно пов'язані з тими квітковими рослинами і які відповідають за їх розмноження. У морях поступово розвиваються костисті риби. В цей час також виникають пращури сучасних груп звірів, яких ми з нами добре знаємо. Це копитні, це слони, це гризуни, це примати, тобто ми з вами, це рукокрили, киті тощо. Але це ще не ті самі рукокрили, це не ті ще самі літучі миші, як зараз, це не ті ще самі кити, що зараз. Це ще їх пращури, які ще не перетворилися на тих величезних гігантів, але вже поступово почали заселяти те ж саме водне середовище. І взагалі, коли ми кажемо про цю еволюцію, ми повинні бути дуже уважними, коли ми відслідковуємо зв'язки між різними видами, між різними групами тварин. Тому що найперше, що здається, якщо хтось на когось схожий, то він до нього є близьким родичем. Але це надзвичайно помилкове твердження. Коли люди тільки почали вивчати палеонтологію, коли тільки люди почали вивчати біологію, розробляти класифікацію життя на Землі за різними критеріями, вони дійсно намагалися використовувати лише те, що ми можемо побачити. Наприклад, гриби ростуть і рослини ростуть. Ну тоді давайте їх об'єднаємо разом, а тварини бігають, то ми їх поставимо окремо. Потім стало зрозуміло, що насправді гриби більш близькі до тварин, а рослини більш віддалені від грибів і від рослин. Те ж саме, наприклад, ми можемо сказати про еволюцію савців. Тому що нам, наприклад, здається, що кити чи дельфіни – це, певне, щось дуже далеке від нас, це щось дуже далеке від тих тварин, що живуть на суші. Але, коли ми починаємо використовувати сучасний підхід в класифікації живих істот, а він називається філогенетичний підхід. Це підхід, який базується на тому, що головне не те, як певні тварини виглядають, не те, як певні тварини живуть, а головне їх генетична схожість, генетичний зв'язок. Головне, наскільки вони генетично близькі один до одного.
І тут виявляється, що деякі тварини, які здаються нам абсолютно не схожими один на одного, насправді є досить близькими родичами між собою. Наприклад, велетні кити, що можуть досягати ваги у багато тонн та довжини у багато десятків метрів. Та, наприклад, жирафи, які бігають десь у саваннах Африки, які є чотирилапими тваринами. Вони насправді є досить близькими родичами, як би це дивно не здавалося. І зараз тих самих китів, дельфінів, касаток, тих самих, наприклад, жирафів, оленів, їх об'єднують в єдину кладу, яка називається китопарнокопитні. Тобто кити, вони безпосередньо пішли від тварин, які дуже схожі на сучасних парнокопитних. Можна побачити приблизно, як це відбувалося, як відбувалася ця еволюція на цій схемі. Тобто була певна невеличка тварина. Можливо, це був той самий пакіцет, якого ви бачите на зображенні праворуч. Потім поступово деякі нащадки цього пакіцета чи іншої тварини, знов-таки схожого на цю пакіцета, вони поступово почали десь жити біля водойм, вони поступово почали більше займатися полюванням у воді, більше полюванням саме на рибу. Інші відійшли від води, вони почали жити у великих саваннах. Відповідно, ті, що жили від воді, їх лап поступово скорочувалися, тому що вони їм були не потрібні. У кого були більш короткі лапи, ті краще плавали, бо лапи їм тільки заважали. Ті, що жили, наприклад, на суші, навпаки, їх кінцівки видовжувалися, тому що їм потрібно було швидко бігати від хижаків. І поступово, еволюційно, коли відмирали одні види і народжувалися інші, частина нащадків цієї тварини перетворилася на тих самих китів і дельфінів, а частина нащадків, наприклад, на свиней, наприклад, на жирафів, наприклад, на оленів. Тобто, дійсно, кити, жирафи, олені, дельфіни – це все досить близькі родичі. І філогенетичний підхід сучасної еволюційної теорії, він стверджує, що ми, в принципі, повинні їх об'єднувати разом в єдину кладу, тому що ми не можемо відчепити від еволюційного дерева частину, сказати, це щось одне, а все решта – це щось інше. Якщо вони йдуть від спільного предка, то ми повинні сказати, що вони є близькими родичами. Коли ми кажемо про середину палеогену, то клімат в цей час достатньо сильно змінився. Нагадую, що на початку це був тропічний теплий клімат. Всередині він став значно більш прохолодний. Джунглі, що заповнювали планету Земля на початку палеогенного періоду, вони поступово поступилися новому типу ландшафтів – це рідколісся і рівнини. Савці при цьому починають збільшуватися достатньо активно у розмірах. І якщо на початку найбільшими тваринами суходолу були птахи, то зараз савці і птахи, вони вже порівняні між собою, і поступово савці стають деякі більшими, ніж птахи. В цей час починається ще дуже важливий процес в кліматології Землі, починає замерзати Антарктика, починає замерзати Антарктида. Я вже казав в минулих частинах лекцій, що континенти Землі, вони весь час мандрують, вони весь час рухаються. Тому Антарктика, вона не завжди була біля Південного полюсу, іноді вона була значно північніше, іноді вона була навіть біля екватора, іноді вона була об'єднана з рештою континентів в єдиний суперконтинент, наприклад, в ту ж саму Пангею. А зараз вона остаточно відійшла на Південний полюс, хоча замерзає вона не відразу після цього. Тобто досить тривалий час Антарктика, вона ще знаходилася на Південному полюсі, але вона вже була достатньо тепла. Тобто температура там була влітку приблизно плюс 25, взимку плюс 10. Це досить комфортна температура для життя. Звичайно, що там була бурхлива рослинність, там були ті самі пальми, баобаби, там були величезні і невеликі також савці і птахи. Тобто це була дуже чудове місце для проживання. Але клімат змінюється, з'являється в тому числі антарктична течія, яка зараз дуже сильно впливає на клімат цього континенту, і Антарктика починає поступово замерзати. Це був далеко не миттєвий процес. Цей процес, який ви можете побачити на зображенні праворуч, це середні зміни клімату за останні 65 мільйонів років, тобто в часи Кайнозою. Ви можете побачити, що саме 36-34 роки тому, приблизно 2 мільйони років, вона замерзає. Крижані шапки, які спочатку з'являються лише в певних місцях, об'єднуються між собою, формуючи суцільний льодовиковий щит. І взагалі періоди історії Землі, коли існує десь на Землі отакий суцільний льодовиковий щит, вони називаються льодовиковими періодами. Тобто льодовиковий період – це не означає, що вся Земля вкрита кригою. Так, таке також існувало в історії Землі. Теж саме, наприклад, Гуронське зледеніння, яке було через кисневу катастрофу, але це було дуже-дуже довго. Дуже-дуже багато років тому.
Зараз льодовиковий період – це такий період історії Землі, коли в певних частинах Землі існують місця, які весь час вкриті товстою кригою. Зараз таких місць на Землі є два. Це величезний антарктичний крижаний щит і не такий великий північний гренландський крижаний щит. Тому зараз ми цілком можемо сказати, що ми живемо в льодовикову епоху, в льодовиковий період. І цей період, ну, в принципі, саме сучасний льодовиковий період, він розпочався десь 2,5 мільйони років тому. Але в цілому можна сказати, що він розпочався десь 34 мільйони років тому, коли Антарктида остаточно вкрилася кригою, і коли вона перетворилася з континента, де живе певне активне життя, на континент, де життя існує тільки на периферії, ті ж самі пінгвіни, які живуть лише біля океану, які фактично живуть не завдяки Антарктиці, а завдяки харчуванню в тому ж самому океані, в Південному океані. Еволюція весь час продовжується, еволюція не зупиняється ніколи. Зміни клімату призводять до змін, відповідно, у тих формах рослин і тварин, які живуть. З'являються нові види тварин. З'являються, наприклад, пращури сучасних носорогів, коней, свиней, верблюдів, кролів. І це дуже тісно пов'язано з тим, що зміняється форма рельєфа. З'являється абсолютно новий тип рельєфу, який був відсутній до того, це з'являються степи. Це відбулося у Азії приблизно 25 мільйонів років тому. Степи – це величезні простори, які вкриті майже суцільними злаковими рослинами. Там немає особливих лісів, там немає великих дерев. Звичайно, що там немає ніяких тропічних лісів чи джунглів. Там майже суцільні злаки, які дуже швидко оновлюються. І наявність таких широких просторів, вільних просторів, вона призводить до того, що повинні виникнути і тварини, які живуть в подібних рельєфах. Ну, як тут написано знизу, ті ж самі коні. Коні, вони дуже гарно пристосовані саме до степового рельєфу, бо вони можуть пересуватися з величезною швидкістю, бігаючи від хижаків, які на них намагаються полювати. Звичайно, що, наприклад, ті ж самі коні, вони ніяк не могли виникнути у джунглях, бо вони пристосовані саме до степового рельєфу. Степи, як я знов-таки казав, це новий тип рельєфу, бо раніше переважний тип рельєфу, це був не рельєф, переважний тип кліматичної зони, це була зона типу сучасних джунглів. В цей час живуть величезні савці, наприклад, можна бачити індрекотерія. Вважається, що це, можливо, був найбільший савець, який взагалі існував на суходолі. Ну, звичайно, що це був не найбільший савець взагалі, бо більше, ніж сучасні кити, не існує нікого і не існувало нікого протягом історії Землі. Але в той же час він був порівняний, чи навіть більше, ніж сучасні слони. Він досягав висотою приблизно 8 метрів і важив десь 15-20 тонн. Це більше, ніж сучасний африканський і індійський слон. Але не факт, можливо, колись існували певні слони більші і більш важкі, ніж той самий індрекотерій. У нас немає повного літопису життя на Землі, тому ми можемо лише припускати, чи був той чи інший від найбільшим, чи був хтось просто ще не знайдений, хто був більший, ніж він. В цей час відбувається подальший рух континентів, і в цей час остаточно відокремлюються від решти континентів Південна Америка і Австралія. І саме через це на цих двох континентах зберігається життя, яке на всіх інших континентах в результаті еволюції, в результаті конкуренції потім зникло. І це в першу чергу сумчасті і яйцекладні савці. Як я вже казав на початку, існувало раніше 3 групи савців, плацентарні, сумчасті і яйцекладні, які були порівняні між собою. Тобто не можна було сказати, що одна з цих груп є повністю домінуюча, а інші дві ні. Тепер еволюція змінилася так, що на переважній території Землі сумчасті і яйцекладні зникли взагалі. Вони значно більш примітивні, вони значно більш архаїчні, тому плацентарні їх повністю витіснили, ну і, можна сказати, знищили. В той же час вони зберіглися і в Південній Америці, і в Австралії. В Південній Америці з ними трохи складніше, бо потім, приблизно 3 мільйони років тому, ну точне датування нам невідомо, Північна Америка і Південна Америка знов об'єдналися, утворився той самий Панамський перешийок, через який почався активний обмін тваринним і рослинним світом між Південною і Північною Америкою. І коли це розпочалося 3 мільйони років тому, то виявилося, що фауна і флора Північної Америки, вона значно більш пристосована, ніж фауна Південної Америки, тому вона фактично витіснила і майже знищила фауну Південної Америки, і лише невеличка частина тварин з Південної Америки потрапила навпаки у Північну.
А Австралія, яка тоді відділилася, вона продовжує залишатися відокремленою весь час. Тому еволюція в Австралії вона йшла абсолютно окремо від еволюції в інших частинах світу. Тому, коли люди перші прибули до Австралії, ну взагалі першими людьми, які прибули до Австралії, це були австралійські аборигени. І коли вони туди потрапили, вони взагалі помітили величезну мегафауну. Але потім цю мегафауну вони дуже швидко вполювали, тому що ця мегафауна вона існувала у окремому світі, де не було великих хижаків. Ця мегафауна фактично не була пристосована для того, щоб поруч з нею жили люди. Вона не була готова до конкуренції з людьми, тому люди їх досить швидко винищили. Але потім, коли прибули в Австралію європейці, вони все ще побачили деякі тварини, дуже дивні тварини, яких вони взагалі не могли спочатку зрозуміти, що це таке. Ну, кенгуру це зрозуміло, але кенгуру це не найдивніша тварина. Найдивніша тварина це, мабуть, той самий качкодзьоб. Коли люди побачили цього качкодзьоба, коли привезли потім до Англії опудало цього качкодзьоба, спочатку взагалі не могли повірити, що це реальна тварина. Казали, це опудало, це якась містифікація, це якийсь фейк-ньюс. Тому що такого не може бути. Це тварина, схожа нібито до савця, яка нібито годує своїх дитинчат молоком, але при цьому має дзьоб, як у качки, і при цьому ще й розмножується, ви кажете, яйцями, де такого не може бути взагалі. Таких тварин не може, в принципі, існувати. Але такі тварини дійсно існують. Це дуже архаїчні тварини, це ті самі яйцекладні тварини, які могли б зберегтися в інших частинах світу, але плацентарні, ми з вами їх успішно винищили. Ну і зараз, до речі, вони далеко не так процвітають, як нам здається, тобто це досить тварини під великою небезпекою, і можуть вони, в принципі, зникнути остаточно, і тоді залишаться лише плацентарні тварини на землі. Тому з яйцекладними в нас є певні проблеми. Це певне перехідне джерело, перехідна ланка між минулими тваринами, тими самими рептиліями, ну точніше, треба казати, синапсидами, завропсидами, і вже сучасними савцями, якими ми є. Після палеогенного періоду починається другий період кайнозойської ери, це неогенний період. Він розпочався приблизно 25 і закінчився 2,5 мільйони років тому. Ну, точніше 23, але це вже не так принципово. В цей час клімат на Землі майже такий самий, як і зараз. Існують майже ті ж самі кліматичні регіони, які існують зараз. Це було далеко не завжди. Як я вже казав, наприклад, раніше було так, що певні місця мали абсолютно інший клімат, при цьому, що вони знаходилися абсолютно в тому ж самому місці. Та ж сама тепла тропічна Антарктика, яка існувала біля полюса. Зараз, в неогенному періоді, вже кліматичні зони відповідають тому, що є зараз. Тому, якщо б ми потрапили, наприклад, в світ неогенного періоду, він би нас абсолютно не здивував. Ми побачили і рівнини, і пустелі, ми побачили і джунглі, і тропіки, і тайгу, і тундру. Єдине, що відрізняється, все-таки поки що це більш теплий період, і на півночі ще немає гренландського льодовикового щита, і клімат півночі, він все-таки більш пристосований до життя, ніж клімат півночі зараз. В цей час виникають нові види травоїдних тварин, нові хижаки, які на них полюють. В степах процвітають ті ж самі бики, олені, коні тощо. Степи займають величезні частини суходолу, не тільки вже в Азії, наприклад, вони є і в Південній Америці також, просто вони там по-іншому називаються. В цей час ті самі рукокрилі і ті самі кити, вони остаточно підкорюють нове середовище. Кити – це водне середовище, це моря і океани, рукокрилі підкорюють повітря, і вони стають четвертим видом тварин після комах, після птерозаврів і після птахів, які опанували властивість літати. Ну, останній вид, який опанував цю властивість, це людина, коли вона створила гелікоптери та літаки, але це не зовсім еволюція. В цей час плацентарні остаточно витісняють на периферію інших савців і стають домінуючим видом всюди, фактично, крім Австралії і крім деяких регіонів Південної Америки. Фауна вже майже сучасна. Майже всі тварини, які існують зараз, вони мають схожих на себе тварин, які існували в часи неогену. Єдині відмінності, що існують певні тварини, які потім вимерли, наприклад, існує той самий мастодонт, існує той самий шаблезубр тигр, існують великі нелітаючі птахи. В той же час відбувається достатньо активний еволюційний розвиток людиноподібних мавп. Людиноподібні мавпи, вони пішли від інших приматів, це примати старого світу, і вони почали розділятися на декілька гілок в своєму еволюційному дереві. І зараз, аналізуючи ДНК, аналізуючи геном
нас, людей, і схожих до нас приматів і інших мавп, ми можемо досить чітко визначити, коли відбулося відокремлення того чи іншого типу мавп від загального спільного предка. Фактично, ми знаємо, що темп мутацій він є достатньо сталим. Тобто за, наприклад, 100 років відбувається ось така кількість мутацій, така кількість генетичних змін в нашому генетичному коді, в нашій молекулі ДНК. Тому, якщо ми порівняємо дві молекули ДНК нас та шимпанзе, нас та орангутана, шимпанзе та орангутана та горили, горили та гіпона, порахувавши кількість відмінностей, ми можемо математично розрахувати, коли жив спільний предок, від якого пішли і ми, і шимпанзе, і горили, і гібони, і інші мавпи. Таким чином, ми можемо побудувати структуру розділення людиноподібних мавп, як це все відбувалося. Якщо ми кажемо саме про приматів, саме про людиноподібних мавп, то ті розділення відбувалися весь час. Одне розділення, більш старе розділення, воно відбулося 16 мільйонів років тому, коли від людиноподібних мавп відокремилися гіббони. Вони невеличкі, вони найменш схожі на нас серед усіх. Це відбулося приблизно 16 мільйонів років тому. Гібони пішли окремо. А те залишилося, від якого пішли потім всі решта. Ця група тварин, вона називається гомініди. Потім ці гомініди, можете побачити на цьому зображенні, знов почали ділитися. Від гомінід приблизно 9 мільйонів років тому пішла в одну сторону окрема гілка. Це орангутани. А все, що залишилося, це знов-таки група приматів, які вже називаються не гомініди, а гомініни. Це 9 мільйонів років тому. Приблизно 6 мільйонів років тому. На малюнку зображено 8,5-12, але все-таки, мабуть, більш коректно казати 6. Відбулося ще одне відокремлення. І від оцієї гілки гомініни відокремилися горили. Горили пішли своїм шляхом еволюції, а все, що залишилося далі, це вже група, яка називається гомініні. А оці гомініні, вони ще раз розбилися на дві гілки, і це трапилося приблизно 4 мільйони років тому. І одна частина пішла в одну сторону, це вже були шимпанзе, які потім знов-таки розділилися, і зараз існують дві типи шимпанзе, карликові шимпанзе і звичайні. А те, що далі, це вже гомініна. І от ця гомініна, фактично, оця одна гілка цього величезного дерева, вона і стала фактично тим, що потім в наступному періоді перетвориться вже на справжню людину, на хомо. А наступний період, в якому ця саме гомініна стане людиною, саме хомо, він називається четвертинний період або антропоген. Четвертинний період або антропоген – це останній період останньої ери, останнього еона в еволюції Землі. Він розпочався приблизно 2,5 мільйони років тому і триває дотепер. Це саме той час, коли відбулася поява і еволюція різних видів людей. Коли ця сама гомініна остаточно, еволюційно перетворилися вже на хомо, а потім ці хомо перетворилися вже безпосередньо на хомо сапієнса, на людину нібито розумну, яку є ми всі з вами. Це час, коли людина остаточно відділилася від інших людиноподібних мавп. Вона отримала свідомість, вона отримала здатність ходити на задніх лапах, вона отримала здатність розмовляти, вона створила свою культуру, вона підкорила вогонь, вона створила мову, вона вийшла з Африки, вона поступово заселила всю землю, і вона фактично стала тим фактором, який зараз найбільше впливає і на еволюцію життя на Землі, і на всі решта подій, які на Землі відбуваються. І не завжди цей вплив, до речі, є гарним. Ми не можемо сказати, що Homo sapiens, ми люди, є єдиним нащадком оцієї самої гомініни, що тоді існували. Еволюція ніколи не йде в один бік. Еволюція – це завжди отаке широке дерево. Тобто від одного пращура народжується декілька нащадків. Ці нащадки мають різні особливості. Генетично вони трохи відрізняються. В них є певні зміни. І від частини йде ось одна гілка, від частини йде інша гілка. Історія Homo, вона також містила дуже багато гілок. Тобто не можна собі уявляти, що була мавпа, ця мавпа взяла палку, потім ця мавпа розпалила багаття, потім ця мавпа почала розмовляти, потім вона стала прямоходячою, а потім вона перетворилася на людину. Ні. Це процес, який відбувається весь час таким широким розщепленням. Тобто Homo пройшли багато етапів.
Були спочатку Homo habilis, потім Homo erectus. Потім ті Homo erectus розщепилися на величезну кількість людей. Окремо абсолютно пішла, наприклад, яванська людина, яка взагалі не має жодного відношення до інших видів людей. Це тупикова гілка еволюції, яка існувала, а потім вимерла приблизно 400 тисяч років тому. Окремо пішла інша людина. Окремо потім в кінці людина розділилася на декілька гілок. І майже до останнього часу на Землі існувало декілька окремих видів людей. Найбільш відомі з них це ми, Homo sapiens, другий вид людей це Homo neanderthalis, і третій вид це денисівська людина. Раніше вважалося, що людина розумна, Homo sapiens, пішла від Homo neanderthalis. Зараз зрозуміло, що це просто паралельні гілки розвитку. Вони йшли абсолютно незалежно один від одного. Можете побачити це збоку. Тобто неандертальці – це не наші пращури, але це паралельна гілка, яка розвивалася абсолютно паралельно. При цьому ми не можемо сказати, що Homo neanderthalis, вони були гірші, ніж ми, вони були більш дурні, вони просто були інші. В багато чому вони були навіть більш просунуті, ніж Homo sapiens. Вони були більш фізично розвинуті. У них був більший розмір мозку. Можливо, вони були навіть більш розумні. Вони заселяли першими великі простори, наприклад, тієї ж самої Європи. Тобто справжні європейці – це не ми з вами. Хоча ми кажемо, що ми рухаємося до Європейського Союзу, ми є Європа. Ні, європейці – це неандертальці. Бо саме неандертальці, вони були першими, хто заселив цю частину світу. Неандертальці – це корінні європейці, які тут жили ще 60, 80, 50 тисяч років тому. Але потім з Африки вийшла інша група людей, інший вид людей. Це Homo sapiens. Він також рушив в Європу. Це була невеличка кількість людей. Це була невелика група в мільйони, це була невеличка плем'я, фактично, невелика група. І ця група людей, Homo sapiens, вона почала в Європі конкурувати з неандертальцями, в тому числі за ресурси, які тоді були досить сильно обмежені. Бо четвертинний період чи антропоген – це час достатньо холодного клімату, як я покажу далі, це час льодовикової епохи. І фактично, або в результаті цієї конкуренції, або в результаті хвороб, які занесли люди, або в результаті інших подій, ці неандертальці зникли. Ну, або зникли, або були винищені. При цьому вони мали свою культуру, вони мали свої поховання. Ми знаходимо певні печери, де вони жили, і ми бачимо певний наскальний живопис, який вони малювали. Тобто це були справжні люди, але це був абсолютно інший вид людини. І ми не можемо зараз сказати навіть, що вони були повністю знищені, що вони повністю зникли. Тому що зникнення певного виду означає зникнення їх генів. А гени неандертальців, вони не зникли. Гени неандертальців, вони залишилися, і в нас, в усіх, є невеличка частина генів неандертальців. Це було величезне відкриття, яке отримало величезний резонанс в науковій спільноті, коли було знайдено, що у майже всіх людей, це стосується людей, які проживають в Африці північніше, ніж Сахара. Це не стосується популяцій, які живуть в Африці південніше Сахара. Тобто це ті люди, які колись вийшли з Африки і які співіснували з неандертальцями потім в Європі. Виявляється, що у всіх таких людей, європейців, азіатів, в них є певна частина, десь 2% неандертальських генів. І вважається, що ті неандертальські гени, вони стали дуже важливими саме для еволюції і для розквіту людської культури. За що саме вони відповідали? Питання складне, я читав різні гіпотези. Ну, наприклад, що такі гени дозволили нам пити молоко, тому що сприймати в дорослому виді молоко можуть далеко не всі люди. Це особливість певних людей, певних популяцій. Або, наприклад, що вони, ці гени, відповідали за краще згортання крові. Тому що коли люди отримують певні порізи, треба для того, щоб не було втрати великої крові, щоб ця кров швидко згорталася. І що це знов-таки пов'язано з певними генами, що ми отримали від неандертальців, прискорення цього процесу. Ну, в будь-якому разі, не можна сказати, що неандертальці загинули, не залишивши сліди в нас. В мене, в кожного з вас є певна невеличка частина, ну, умовно кажучи, 2% їх генів. Тому ми, звичайно, що більшою мірою є нащадками чистих Homo sapiens, але частково все-таки неандертальців. Всі Homo sapiens, всі люди, які існують зараз на Землі, це один єдиний вид. Незважаючи на те, який в них колір шкіри, чи яка форма обличчя, чи яке волосся, все це єдиний вид. Люди, вони абсолютно однакові генетично між собою, і їх відмінності надзвичайно незначні.
На відміну від тих самих неандертальців чи денисівської людини, яка жила в Азії, і деякі азіати, вони мають знов-таки невеличку частину генів денисівської людини, тобто там теж відбувалося певне схрещування. Але денисівська людина теж загинула. Клімат в цей час стає все більш і більш прохолодний, і в четвертинний період починає замерзати вже не тільки південна частина Землі, не тільки Антарктика, а і північна частина Землі. В Гренландії з'являється Гренландський льодовиковий щит. І в цей час цей північний льодовиковий щит, він поступово то збільшувався, то зменшувався у розмірі. Він досягав величезної товщини, він опускався значно південніше, ніж він є зараз. Тобто він досягав і сучасного, наприклад, Нью-Йорка, і сучасного Києва. Він був висотою у багато кілометрів, тобто клімат був дійсно прохолодний. Потім цей льодовиковий щит почав навпаки відступати на північ і зменшуватися у розмірі, але він і зараз залишився. Тому ми не можемо сказати, що цей льодовиковий період вже закінчився. Він продовжується, просто не така активна його фаза. В тваринному світі існувало в четвертинному періоді багато тварин, які зараз вимерли. Ну, той самий, наприклад, мамонт, той самий шерстистий носоріг, великорогий олень, печерний ведмедь, печерний лев. І взагалі можна побачити, що майже всі ці тварини, великі тварини, які зараз вимерли, вони дуже схожі на південних тварин, які ще зараз існують. Тому що фауна південна і північна, вони були надзвичайно близькі. І майже кожна тварина, яка існує на півдні, вона мала певний аналог на півночі. Там, наприклад, слон, тут, наприклад, мамонт. Там звичайний носоріг, тут шерстистий носоріг. Там звичайний лев, тут північний шерстистий лев, печерний лев. Потім умови на землі змінилися, потім ця північна фауна, величезна фауна, вона вимерла, зараз від неї не залишилося нічого. Звичайно, що є ці самі мамонти, вони знаходяться і в музеях, і в музеї Київського університету імені Тараса Шевченка є теж великий скелет такого самого мамонта, але живих представників цієї фауни не залишилося. Частково вважається, що за це відповідали зміни клімату, але найбільш ймовірно, що за це дуже сильно відповідає саме людина. Бо саме людина є причиною вимирання величезної кількості тварин, які існували до того. Ви можете знизу побачити, наприклад, графік залежності кількості великої фауни, тих самих великих тварин, які існували в певних частинах світу, в Африці, в Австралії, в Північній Америці і на Мадагаскарі, в залежності від того, коли туди приходила людина. Можна побачити, наприклад, що в Африці поява людини призвела до того, що таких тварин стало значно менше, але при цьому вони залишилися, бо вони співіснували з людьми дуже давно і вони еволюційно встигли до людей підготуватися. Але, наприклад, в Австралії, коли в Австралію потрапила людина, вся велика фауна Австралії була майже миттєво, майже повністю знищена. Люди знищували абсолютно все, до чого вони потрапляли. Те ж саме відбулося в Північній Америці. Як тільки потрапили з Азії через Берингов перешийок до Північної Америки, вони майже миттєво знищили всіх великих тварин. Бо людям потрібно полювати, людям потрібно їсти. Вони не задумувалися над тим, як зробити виживання певних видів. Я хочу їсти, я бачу когось, я його знищую і їм. Все. Те ж саме відбулося на Мадагаскарі. Якщо ми подивимося зараз на пропорцію у світі живого, у світі великих тварин, у світі тих самих савців, за біомасою, тобто яку частину не кількості, а саме біомаси представляють різні види тварин, то ми побачимо, що з усіх савців, великих савців, які існують на землі, приблизно 60% – це велика рогата худоба, це фактично те, що ми вирощуємо вручну, щоб їсти, 36% – це ми з вами люди, і лише 4% – це всі дикі тварини, які взагалі існують. Тобто можна подивитися, наскільки ми, люди, сильно знищили цей світ, наскільки ми, люди, активно знищували всі дикі форми життя, які ми зустрічали. І взагалі вважається, що люди, хоча вони є домінуючим видом серед великих савців, але вони насправді абсолютно не домінуючі, якщо ми подивимося на біоформу живого взагалі. Бо якщо ми подивимося на біомасу життя взагалі, то ми побачимо, що основна біомаса життя, яка існує на нашій планеті, це далеко не люди. Основна біомаса – це рослини. Рослини, які за сучасними оцінками у перерахуванні на чистий вуглець складають приблизно 450 мільярдів тонн, вони складають 82% від загальної біомаси життя на Землі. Тобто Земля – це в першу чергу планета рослин.
На другому місці знов-таки не тварини. На другому місці це бактерії. Оці маленькі бактерії, які нібито абсолютно непомітні, але їх настільки багато, що 12,8% від загальної біомаси вони складають. Тобто вони всюди. Так, вони маленькі, але їх надзвичайно багато, і вони є абсолютно всюди. І всередині кожного з нас є також бактерії. Бактерії живуть в нашому кишківнику і чудово там почувають, і вони потрібні для нашого травлення. Тобто бактерії, вони є абсолютно всюди в величезній кількості. І далі йдуть знов-таки не тварини, далі йдуть гриби, яких також дуже багато, приблизно 12 мільярдів тонн, тобто 2,2%. Далі йдуть ті самі найбільш примітивні археї, про які я розповідав на початку еволюції, коли розповідав про архейський і протерозойський еони. Цих археїв знов-таки більше відсотка. І лише потім, у дуже-дуже невеличкій кількості, йдуть саме тварини. Причому з тих тварин, знов-таки, ми, люди, це не така вже і велика частина. Якщо ми побачимо, яка основна частина тварин, які зараз існують, то це в першу чергу комахи. Комах приблизно 42% від загальної біомаси. І вважається, що взагалі, якщо людство хоче нормально існувати, то воно повинно переходити з їжі, яку ми їмо зараз, наприклад, з м'яса тієї самої великої рогатої худоби, поступово на м'ясо комах. Воно нічим не гірше, але при цьому комах значно більше, і проблем з екологією при цьому буде значно менше. І далі йдуть знов-таки не люди, далі йдуть молюски і черв'яки, яких значно більше за біомасою, ніж людей і інших тварин. Потім йдуть риби. Потім іде та сама велика рогата худоба, бо цієї великої рогатої худоби значно більше, ніж людей. І лише потім ідуть люди. Тобто фактично, якщо б на Землю прибули певні прибульці, і вони задалися питанням, а чия це взагалі планета? Чи це планета людина, чи ні? То вони б сказали, напевно, це планета не людей, напевно, це планета рослин, бактерій, грибів, археїв, комах. А, тут люди також є, ну чудово. При цьому ви можете побачити, що всі решта тварин, про які я так детально розповідаю, це надзвичайно незначна частина. Це 4% від савців, які є дуже малою частиною від тварин, які є дуже малою частиною від загальної біомаси Землі. Тобто ми дійсно дуже сильно змінили умови на Землі, і ми винищили все дике життя, майже все дике життя, яке взагалі не існувало на Землі. І ми є причиною великого вимирання, це сучасне велике вимирання, яке є надзвичайно також небезпечне для Землі, і ми є причиною вимирання, яке відбувається значно швидше, ніж будь-які майже вимирання, які існували раніше. Ми знищуємо нові види значно швидше, ніж вони встигають еволюційно відновитися. Ну, в будь-якому разі, ми люди, ми егоцентристи, ми антропоцентристи, ми вважаємо себе найголовнішими на цій планеті. Вірно це чи ні, це питання складне. І ми вважаємо, що наша еволюція – це результат складного процесу, який відбувався довгий тривалий час. Це правда. Ми можемо приблизно зобразити еволюцію нас, людей. Ну, я умовно це поділив на 10 кроків, але звичайно, що ці 10 кроків абсолютно умовні, тому що еволюція – це поступовий процес, який не поділяється на окремі дискретні етапи. Але, в принципі, умовно, мені здається, що ті 10 кроків, вони досить гарно дають загальне враження про те, як ми люди утворилися. Почалося все з утворення життя приблизно 3,7 мільярда, 3,8 мільярда років тому. Потім це життя поступово після кисневої катастрофи, коли атмосфера Землі змінилася, почало дихати. Воно стало аеробним. Причому анаеробне життя, коли відбувся цей еволюційний крок, воно нікуди не зникло. Воно і залишилося зараз. Просто воно існує далі і відійшло на периферію. Воно вже є не основним, не домінуючим. Домінуючим є аеробне, анаеробне залишається. Тобто при кожному еволюційному кроці ми не можемо сказати, що коли хтось іде від когось, то минулий зникає. Минулий залишається. Просто вони йдуть окремими шляхами. Наступний займає нові екологічні ніші, минулий займає щось не таке пристосоване, менш активне. Далі це аеробне життя пройшло наступний етап, і воно ускладнилося. І найбільше ускладнення, яке воно пройшло, це перетворення з прокаріотів на еукаріоти, коли декілька клітин з'єдналися між собою симбіотично і утворили еукаріотичну клітину. Причому знов-таки прокаріоти залишилися, і вони чудово себе відчувають. Так, вони малі і примітивні, але ви бачили на минулому слайді, що тих самих археїв в біомасі на Землі надзвичайно також багато, як і бактерій. Потім ці еукаріотичні живі істоти, вони об'єдналися
і стали багатоклітинними живими організмами. Але знов-таки, і одноклітинні також чудово себе почувають і існують зараз у великій кількості. Потім ці багатоклітинні живі організми, вони диверсифікувалися, вони розділилися, і вони стали вже справжніми тваринами, а іншим шляхом пішли рослини, іншим шляхом пішли гриби. Причому тут насправді є певні питання, тому що цілком можливо, що кроки 4 і 5, можливо, треба поміняти місцями. Можливо, диверсифікація на гриби, рослини, тварини, вона відбулася до того, як утворилися багатоклітинні організми. Тобто, скоріш за все, саме так, об'єднання, диверсифікація, але не факт. В нас дуже мало даних про історію в цей період часу, тому ми можемо лише припускати, як і коли це відбувалося. В будь-якому разі, оці багатоклітинні живі організми еволюціонували, і врешті-решт вони перетворилися з безхребетних медуз на хребетних тварин, якими є ми з вами. Але при цьому знов-таки безхребетні нікуди не зникли. І хто колись плавав, наприклад, в Одесі, в Чорному морі, він знає, що іноді туди біля берега приносять величезну кількість медуз, і плавати там абсолютно неможливо. Тому ті самі безхребетні чудово себе також почувають, але знов-таки вони не є домінуючі. Потім ті хребетні тварини, наприклад, ті ж самі риби, вони поступово починають виходити на сушу, вони поступово починають опановувати новий тип рельєфу для свого існування, новий тип місця для свого існування. Але при цьому деякі риби виходять на сушу і перетворюються на амфібій, а більша частина риб, вона залишається у воді, і вона чудово себе у воді почуває, і вона продовжує свою еволюцію абсолютно паралельно. Далі деякі з тих амфібій, вони почали поступово відходити від води, і вони вже перетворилися на рептилій. Але, знов-таки, не всі, тому що частина амфібій залишилася біля води, і ті самі жаби і рапухи, наприклад, вони чудово живуть і зараз, і вони не потребують кудись відходити, і їм дуже комфортно біля певних водойм. Далі, деякі тварини, які відійшли від суші, вони вимерли, а деякі тварини, вони вижили. І от ті тварини, що вижили, вони фактично стали домінуючими тваринами суходолу, це савці і птахи. Причому, коли ми кажемо, що деякі вимерли, ми, звичайно, що розуміємо, що вимерли далеко не всі рептилії, і ті самі, наприклад, крокодили живуть себе чудово в Флориді, живуть себе чудово в Африці, в Нілі, і вимирання певних рептилій не означає повного знищення цього таксону. Ну і врешті-решт, останній крок, деякі з цих савців отримали розум, отримали свідомість, отримали інтелект, і ми тепер вже їх називаємо людиною. Хоча, звичайно, що щодо розумності деяких представників виду Homo sapiens, у автора цього відео, і, мабуть, не тільки у нього, є досить великі сумніви. І хоча такі 10 кроків еволюції я написав саме для людини, але для будь-якої живої істоти, яка живе зараз, можна побудувати абсолютно аналогічні кроки. Тому що еволюція за своєю хронологією, вона пройшла однаковий шлях що для нас, що для будь-якої іншої живої істоти на Землі. Будь-яка інша жива істота також має ті ж самі 3,7 мільярда років еволюції, ті ж самі 3,7 мільярда років пращурів, які, відповідно, з певним чином змінювалися, виживали, перетворювалися на щось інше, підкорювали нові типи рельєфів, нові типи кліматичних зон. Якщо ми будемо дивитися, наприклад, на еволюцію мурах, тому помітимо, що ця еволюція не менш складна, ніж еволюція людини. Просто вона, мабуть, нам особисто не так цікава, бо ми антропоцентристи, бо ми хочемо дізнаватися щось про саме нас. Але з точки зору мурах були ті ж самі кроки, і вони також пройшли схожі кроки, і вони теж перетворилися на дуже високоорганізовану групу організмів. І той самий мурашник – це надзвичайно складна структура, де кожна група мурах виконує певні свої функції. Є фуражири, є ті, що захищають, є ті, що годують наступні покоління, є ті, що розмножуються, є ті, що розвідники, які знаходять шлях до нової їжі, є ті, що відмічають цей шлях. Тобто це складна система, це складна, комплексна, групова організація, яка теж виникла в результаті дуже довгої, дуже складної еволюції. І мурахи в еволюційному плані нічим не поступаються нам, людям. Це просто паралельна гілка еволюції. І будь-яка тварина, будь-яка рослина, будь-який гриб, який існує зараз на Землі, він пройшов схожий, такий самий тривалий шлях в історії Землі. Ну, а як вже еволюціонувала людина більш детально, і що це таке антропогенез, і як ці всі Homo erectus, Homo habilis перетворювалися один на одного, і які в нас є докази того, що це дійсно так відбувалося.
І взагалі, чи коректно казати, що людина пішла від мавпи, чи в цьому реченні є певні помилки, і таке речення не може бути стверджене? Це вже тема для зовсім іншої лекції, тому що еволюція людини – це є лише невеличка частина еволюції життя на Землі. Еволюцію життя на Землі ми, в принципі, закінчили, ми пройшлися по всім еонам, по всім основним ерам і по всім основним періодам, від початку утворення Землі і до появи людини, до сучасного вимирання, до якого призвела саме діяльність людини. Ну і на цьому, мабуть, все. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво.